Цей рік був найскладніший, і його сміливо можна назвати роком волонтерства. Так починає свій звіт депутатка Житомирської обласної ради від фракції «Слуга народу» Людмила Кицак. Я бердичівлянка, і в цей день я була в Бердичеві. І вже починаючи з 25 лютого ми почали дуже активну роботу в плані того, що 25-го мені вдалося організувати в одній із громад нашій забір крові із нашого обласного центру крові. Ми зорганізували 150 донорів, зголосилося прийти і здати свою кров. Це був наш перший крок. Уже 26 лютого був створений нашою командою в Бердичеві гуманітарний штаб Бердичівщини, і ми почали активно працювати. У перші дні війни великий потік людей, зокрема жінки з дітьми, рухались у напрямку Західної України. Тому саме Бердичів став одним із пунктів перепочинку, організацію якого взяла на себе Людмила. Їм постійно потрібна була допомога заправитися, переночувати, відпочити, поїсти, оскільки вже була введена комендантська година і, власне, заклади громадського харчування і магазини, вони не працювали після 6-ї години, і нам треба було допомагати. Була команда волонтерів, яка працювала, і ми поселяли людей, які рухалися транзитом через Бердичів. Гуманітарний штаб, який було створено на початку війни, потребував наповнення, адже на допомогу чекали всі, як і військові, так і внутрішньо переміщені особи. Тому завданням для депутатки став пошук міжнародних партнерів. У нас є партнери в Польщі, є партнери у Німеччині. І переважно це продукти харчування, те, що безпосередньо потребують наші внутрішньо переміщені особи, це засоби особистої гігієни першої необхідності. І безперечно, ми ще шукаємо можливості, щоб допомагати військовим в плані каремати, спальники, і, там, тепловізори, організовували збори на такі потреби, але теж організувати збір, його ще потрібно купити. І це теж ми робили за допомогою наших закордонних партнерів, які нам допомагають. Окрім волонтерської діяльності, Людмила Кицак займалася безпосередньо своїми прямими депутатськими обов'язками. Зокрема, їй вдалося організувати навчання для своїх колег у місті Любліні. Станом на сьогодні ми маємо уже чудове пройдене навчання, де ми могли мережуватися між собою, депутатки, із різних рівнів, із різних рад, і помережуватися із місцевою владою у Польщі і побачити їхній досвід, перейняти їхній досвід, знайти там собі партнерів теж у подальшій взаємодії. Зокрема, в них є класний досвід децентралізації, вони вже цей процес пройшли, ми наразі ще завершуємо цей процес, і тому вони можуть поділитися тими якимись викликами, з якими вони зіштовхнулися, як вони їх долали. Як працювати депутатам в умовах війни, знають не всі. Тому Людмила Кицак працює над питанням освіти для обранців. Я хочу налагодити співпрацю із міжнародними партнерами, зокрема із Радою Європи і такою структурою, як IRI, для того, щоб провести цикл тренінгів, навчальних семінарів, можливо, для наших депутатів, для того, щоб вони саме обласного рівня, так, депутатів обласних, для того, щоб ми всі розуміли, ну, як нам працювати в умовах війни. Житомирщина багата на волонтерів. Ще починаючи з 2014 року, люди об'єдналися і допомагають усім, чим тільки можуть. Депутатка зазначає, наразі працює над програмою співпраці волонтерів із владою. В цьому вбачає певні переваги. Працюю зараз над створенням комплексної волонтерської програми обласної. Для того, що у нас дуже багато волонтерів і зосереджено по різних територіальних громадах, у місті Житомирі, зокрема, і для того, щоб об'єднати їх і зробити їхню діяльність значимою, у нас має бути така програма на обласному рівні прийнята із рекомендацією приймати її у органах місцевого самоврядування, тобто в наших територіальних громадах нашої області. І якщо такі програми будуть, то наш волонтерський рух, який є дуже потужним, він стане ще й дуже структурованим і отримує можливість
можливість співпраці із владою. Ще до повномасштабного вторгнення депутатка ініціювала курси з надання домедичної допомоги та цивільного захисту населення. Наразі вони дуже актуальні, тому цей проєкт, як і багато інших, вона вдало реалізовує та впроваджує в життя.